Від Миколаєва до села Костувати 160 кілометрів. Це крайня точка Миколаївської області. Далі за декілька кілометрів починається Кіровоградська область. Саме у цьому селі ще досі не впровадили декомунізацію. У самісінькому центрі села стоїть пам'ятник вождю пролетарської революції Володимиру Леніну. Ось він – бетонний монумент на розваленому постаменті. Стоїть біля місцевого будинку культури. Поруч із пам'ятником збереглись барельєфи з комуністичною символікою. А біля управління місцевої приватної агрофірми є бюст ідеолога комунізму Карла Маркса та стела з назвою колишнього колгоспу. Жителі села не нарікають на такі пам'ятки та говорять, якщо демонтувати, то надто міцний фундамент. Лично я не знаю, коли їх будували тут у нас. Вони давно, я 20 років тут, вони були тут. Їм почали, щоб їх уничтожити, ці пам'ятники отсюди. Їх не можна видовбати. Там довбали чомусь, там цемент такий, що його не можна зняти. А, так все-таки їх хотіли демонтувати? Хотіли демонтувати. Там же є, як люди молотками чи чимось. Їх хотіли, але його не можна там роздовбати, що там видно. Достеменно невідомо ані автора монументів, ані точний рік встановлення пам'яток. Статую Леніна встановили тут під час побудови місцевого будинку культури. Це початок 80-х років 20-го століття. Староста села Олександр Бондаренко говорить, як і будинок культури, так і пам'ятки зараз знаходяться на балансі приватної агрофірми «Вікторія». Ще до утворення об'єднаних громад Костувацька сільська рада рішенням сесії рекомендувала їх демонтаж. Та власник фірми Віктор Степанов відмовився, мотивуючи це тим, що хоче зберегти пам'ятки в цілісному стані. Наскільки звично для наших жителів, що єдине, що могло б викликати сьогодні ажіотаж населення, це огульне знищення. Тобто, коли ми бачимо, як в інших містах там приходили, звалювали, руйнували. Тобто сьогодні ніхто цим, особливо цією ідеологією, не переймається, ніхто не заперечує, щоб його зняти, але іменно красиво зняти. В цілості, сохранності його просто зняти, а не зруйнувати і так далі. В Братському районі комуністичні пам'ятки залишились лише в селі Костувати, телефоном розповідає Тамара Фисько, голова Новомар'ївської сільської об'єднаної територіальної громади. Був ще у нас губернатором Мєріков, він видав розпорядження про перейменування місцевих вулиць, які там не перейменували влада місцева сільська там на селі, поперейменували вулиці. Тоді ж було дано доручення голові адміністрації тодішній терміново все оце зробити. Вони тягли, вже три голови адміністрації помінялися, вже в ОТГ вони зайшли, а пам'ятники і нині там. Миколаївська облдержадміністрація ще у 2015 році зобов'язала усі районні держадміністрації впровадити декомунізаційні закони. Братська райдержадміністрація зверталась до поліції щодо демонтажу костувацьких комуністичних пам'яток. Поліція, у свою чергу, вела роз'яснювальні роботи з головою сільської ради Олександром Бондаренком. Щодо кримінальної відповідальності, йдеться у відповіді на інформаційний запит журналістів Суспільного до виконувачки обов'язків начальника управління інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю облдержадміністрації Олени Іваненко. Чому у приватній агрофірми не дослухались до рекомендацій влади журналістам Суспільного власник Віктор Степанов на камеру пояснити відмовився, але надав документи, які підтверджують утримання будівлі та пам'ятків на балансі підприємства. Віктор Степанов пообіцяв найближчим часом знайти гроші на демонтаж комуністичної символіки. Нагадаємо, пакет декомунізаційних законів передбачав позбавлення від наслідків комуністичної ідеології та набув чинності у травні 2015 року. Ольга Руда, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.